Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі перенесли пішохідний перехід на вулиці Руській, що поблизу перехрестя вулиць Коперника та Січових Стрільців. Як для мене то не добре. Я інвалід з палкою, мені треба ходити, наприклад, як тут закрито йти аж сюди. Понад 500 осіб за 10 днів долучилися до благодійної акції «Казковий автомобіль». Вони купують диски з аудіоказками, щоб придбати автомобіль для Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Діти заробляють самі на свій автомобіль. Своєю працею вони озвучили казки. Тепер цей диск розкуповують, слухають їх казки. Свято ялинки організували в Тернополі для 450 дітей із соціально незахищених сімей. Їм у драмтеатрі показали виставу «Троє поросят». Для дитинства я читав цю казку, для мене було цікаво, і тепер я прийшов сюди подивитися, щоб, як це буде в реалі виглядати. У Тернополі перенесли пішохідний перехід на вулиці Руській, що поблизу перехрестя вулиць Коперника та Січових Стрільців.